Почуття були доволі такі цікаві. Тобто ми спочатку їхали на навчання, приїхавши в місто поблизу Києва, нам поступило 23 числа інформація про можливість висадки російського десанту поблизу аеропорту Антонова і безпосередньо на самий аеродром. І моя група висунулася в повному складі туди, зустрічати російський десант. Відчуття були, скажімо так, що всі були доволі підготовлені і всі бажали знищити ворога будь-якою ціною. Тобто не було якоїсь страху, не було сумління. Просто хотілося ворога знищити, щоб дати йому по зубах, щоб не хотіло, не було в нього більше такого бажання це зробити. Стосовно того, чи дежавю немає, скажімо так, що якщо ця ситуація навіть повториться, то я думаю, що противник зазнає абсолютно тих самих втрат, похоронить всіх своїх людей заново, знову їхні кістки лишаться на нашій землі. Тобто, а що змінилося з того часу? Я думаю, що з перших днів війни і до сьогоднішнього дня повномасштабного вторгнення Російської Федерації Україна здобула, саме цінне, що є, це впевненість в собі, в своїх силах, в своїх людях. Ми навчилися допомагати один одному і довіряти один одному. Тобто зараз немає, що хтось стоїть осторонь від цієї біди, що всі один за одного максимально допомагають. Чи будь-то це військові, чи це волонтери. Завжди є якась взаємодопомога і розуміння однієї жахливої загрози, яка пішла до сторони Росії, яку ми кожен день нищимо і будемо нищити подальше. Люди, які проживають подалі від війни, на мою думку, вони відносяться до подій, які подальше від нас, скажімо так, напередку, вони це сприймають дуже гостро. І Російська Федерація, їхні сили психологічного впливу максимально роблять так, щоб зробити якісь інформаційні вкиди в інформаційний простір України, щоб люди наші впадали в певну паніку якусь, здійснювали переїзди на інші країни, щоб зробити цей колапс в нашій країні. І коли ми знаходимося десь, скажімо так, напередку будь-якій там території України, де відбуваються бойові дії, бували випадки, коли ми стикалися з людьми, які, скажімо так, піддалися пропаганді Російської Федерації, і для них ми на сьогоднішній день залишаємось, як вони кажуть, карателями, і відносяться до нас з певні, не осторогою, а якоюсь, бояться нас, і очікують досі російського цього миру. Але коли розпочалося повномасштабне це вторгнення, ми знаходилися в Київській області, в Чернігівській області, то люди намагалися цю інформацію максимально фільтрувати і допомагали Збройним силам всіляко. Тобто всебічна була допомога, і вони не вірили в те, що говорять по телевізорах, бо була інформація, що і Росія вже захопила Київ, і інша інформація була. Тобто люди на той час вже поступово навчилися фільтрувати цю інформацію і ці вкиди. Але чим ближче до передка, особливо це стосується Донецької області, люди досі вірять, досі дивляться телевізори і досі знаходяться під впливом інформаційно-психологічних операцій Російської Федерації. І в певній мірі це заважає працювати, бо це все ж таки наші люди. Стосовно Гостомельської операції, я брав безпосередню участь в обороні аеропорту Антонова, особисто зустрічав гвинтокрили К-52 і російський десант. І наша задача була це максимально знищувати особовий склад і не дозволити їхньої висадки на Антонова. Після появлення російського десанту і гвинтокрилів
бій було прийнято з великої кількості десантки, тобто ми і застосовували і повітряно-зенітні ракетні комплекси, і відбувалися стрілкові бої. І на мою думку, що коли російський десант почав здійснювати свої десантування і побачив свої вже на той момент втрати, їхній план по раптовому захопленню Антонова і самого подальшого просування колони вглуб держави, на той момент вже він був знищений. Сили спеціальних операцій беруть участь, брали участь і будуть брати участь. Це і бої за Мощун, це і Гостомельська операція, це і Буча, Ірпінь, і багато населених пунктів, які знаходилися під Києвом на Житомирській трасі. В подальшому це і звільнення Чернігівської, Сумської області, також, славнозвісна операція по звільненню Харківської області, також вона керувалася силами спеціальних операцій. Бої за Сєвєродонецьк так само брали участь, активну участь в обороні міста, також Лисичанськ. І на даний момент велика, дуже велика частина роботи зараз полягає на силах спеціальних операцій і бої за Бахмут, а також за Солідар. Бої відбуваються кожного дня, і хлопці з тяжкими боями, але досить досвідчено виконують свої обов'язки, і є доволі великі результати і дуже великі втрати противника. Тобто ми їх, як і вбивали, так і вбиваємо, але ще в більшій кількості. Тобто ми кожного дня все більше і більше розвиваємось, вчимося, ми вивчаємо тактику противника, ми так само змінюємо свою певну тактику, строїмося під противника. І противник втрачає все більше особового складу і перетворюється просто в м'ясо.